Вітаю глядачів каналу. Це відео буде присвячено підсилювачу Quad 405. Цей підсилювач вже був показаний у декількох попередніх відео. Цей підсилювач, окрім модернізації, окрім зміни електролітичних конденсаторів, ще потребував ремонту. Один із каналів цього підсилювача мав пробиті вихідні транзистори. Окрім вихідних транзисторів, він також мав пробиті предкінцеві транзистори, а також мав ще декілька радіокомпонентів, які прийшлось мені замінити. Тут ми бачимо, згоріли вихідні транзистори. Раз. Предкінцеві транзистори. 2. Згоріли резистори 0,08 Ома в колекторних колах кінцевих транзисторів. Також згоріли транзистори BC214C в ланках токових лімітерів. Згорів защитний семістр. Також були пробиті ці два діода. Ці деталі всі я замінив. Така большая кількість пробитих транзисторів, несправних деталей, я вважаю, причиною було ненормальна робота схеми захисту гучномовців від постійного струму, постійної напруги на виході підсилювача. Проблема в тому, що, як я гадаю, а також я провірив і убедився в цьому, що на платі захисту від постійної напруги були висохші оці конденсатори. Ось вони. На кожний канал по одному конденсатору, по одному семістору, по одному діністору. І я так вважаю, що при нормальній роботі підсилювача цей семістр мог відкриватися і підкорачувати виход. Із-за того, що в цій інтегруючій цепочці ємність цього конденсатора впала до менш 1 мікрофаради. Ну, я так вважаю. Так, далі. Тут ми бачимо вже цей підсилювач я вже зібрав, відремонтував, встановив все, що треба для схеми двойне моно. Бачимо тут нова плата. На цій платі стоять державки запобіжників, діодні мости, 4 конденсатора, кожен ємністю 10 тисяч мікрофарад. Можна трошки подробніше розглянути, як це все тут розміщено. Так, ми знімаємо канал. Це у нас правий канал. Можна розглянути правий канал, можна розглянути, як стоїть плата. Нова плата живлення, як на неї розміщені компоненти плати. Плата закріплена до основного шасі сталевими угольниками. Сама плата фольгований стеклотекстоліт. Дорожки я не травив, просто вирізав різаком, щоб дорожки були максимально великої площаді. Це сама плата. Тут видно
стоять нові конденсатори, електролітичні конденсатори. Виключно усі стоять конденсатори Nichicon найбільш якісних серій. Також деякі конденсатори плівкові я також замінив. Також змінив деякі резистори. Це ми бачимо резистори, які стоять в колекторних цепях кінцевих транзисторів. Також ми бачимо тут замінені транзистори предкінцевої ступені. Точно так зроблений ремонт і заміни зроблені і в лівому каналі. Все зроблено строго однаково у кожному каналі. Ну і як завжди, вихідні термінали у нас Монокор замість рідних, дуже удобно, дуже практично. І підсилювач у нас доволі потужний, тому треба, є потрібність сюди під'єднувати дроти більшого січення, тому ці розйоми тут будуть покраще, ніж оригінальні східні роз'єми. Також на трансформаторі ми бачимо, я усі первичні обмотки мережеві я включив всі, які тут є. Тобто я його перекомутував на 240 вольт мережевої напруги. Для надійності, хоч трошки менше буде максимальна виходна кінцева мощність, потужність, але надійність головніше. Ну, традиційно це така мисочка з негодними заміненими радіокомпонентами. Оці транзистори це вже не рідні. Також предкінцеві транзистори, 2 штуки тут ще живі. В процесі ще державка запобіжника в мене дала неприємний сюрприз. Ослабла це закльопка на контакті, і в мене тут дуга появилася. Тут пластик, він просів, закльопка відпустила, і за того, що там був плохий контакт. Це державка запобіжника по вхідній мережі 220 вольт. От, ну, я поставив сюди також фірменну, але вже більш надійну державку запобіжника. Дякую всім за просмотр. Можливо, ще буде відео з замірами кінцевої потужності. Дякую всім за просмотр.